Показали її тоді в епосі середньовіччя, яка не зовсім є сприйнятна, скажімо, для більшості там молоді там тому подібне. Але мені, чесно кажучи, байдуже там вони сприймають, не сприймають. У нас є своя тактика, і ми вважаємо, що ця пісня повинна жити в тому сенсі, що це, що ми хочемо показати в зовсім іншому ключі. Тобто в даному випадку наша основна преамбула, так звана типу ідея, полягає в тому, щоб показати таку річ, яка йде корінням також в далекі роки, але роки такого, скажімо, музичної поваги, побратимства, коли ми були артистами, які починали там в 90-ті роки. Ми коли зустрічалися, ми віталися, ми там обіймалися. І в нас була зовсім інакше, така не було ніякої зверхності. Та? І от зараз ми намагаємося відтворити ту атмосферу дружби, поваги. Колись, до речі, у нас була величезна кількість українських справжніх фестивалів, де все було по-чесному. І от якраз на одному з таких фестивалів ми зустрілися з пікардійською терцією, і ми мали нагоду з ними заспівати пісню «Вставай, сонце». Тобто, уявіть собі, тут немає інструментів, нічого. І ти виходиш ніби як розтягнутий до глядачів, а оці хлопці вміють робити це голосом. Тобто вони ці інструменти, вони їх замінюють голосами. Це такий український варіант Texas там чи ще там якісь загальновідомі такі вокальні формації. По сценарію у нас має бути бойовик. Там мало там багато крові, мало бути будь-чого там і тому подібного. Але ми обрали найпростіший варіант, в якому сенсі, що пікардійці мають шалений графік концертів, Нічлава має там мало не на 2 роки вперед концертів, ну і Тоня там якісь концерти має. І відповідно стається так, що це, що всього того, що є лише один день, і нам потрібно компактно, швиденько все відзняти, ми вибрали саме цю локацію, тому що вона передає цю дружню атмосферу, неможливо передати, мовно кажучи, бігаючи від куль по лісу там чи пірнаючи у воду. Такий період часу, типу як ці от літні місяці, це такий мертвий сезон. У будь-якому випадку ми будемо це все показувати на вересень, ми плануємо.